Слава нації, шановне панство! Дякую, що ви разом з нами. Ми продовжуємо нашу дуже активну працю на нашому YouTube-каналі «Ірина Фаріон». Але не забувайте про ще один наш канал «Студія Фаріон», де нас стало уже більше. Але на цьому каналі ми обов'язково розміщуємо наші політогляди, а також гени українців. На каналі «Студія Фаріон» ми розміщуємо чергові мої бесіди із журналістами, робимо також прямі трансляції курсів з української мови, які відбуваються щопонеділка. Отже, дякую вам за те, що ми спільно з вами творимо нову націєцентричну, сильну, потужну українську державу. Про що я буду говорити сьогодні? Про те, без існування чого не було би нас. Усі ми зберігаємо виняткову віру у наші Збройні Сили України. І ось нещодавно, що я почула від міністра оборони пана Резнікова. Цитую. «Можливо, строкова служба нам більше не потрібна. Але кожна молода людина у 18 років починає проходити спеціальні курси підготовки. Медицина, стрільба, окопи, злагодження. Далі навчається на кого хоче, але раз на рік проходить місячні курси за спеціалізацією. Хочеш бути кулеметником? Будь ласка. Навчаєшся, розвиваєшся як кулеметник. Хочеш бути оператором дронів? Будь ласка, пізнавай цей факт». Далі додає слушно пан Резніков в одному із інтерв'ю. На жаль, фізично ворожа країна, яка є нашим сусідом, не полетить в космос. Географічно ми приречені на такого дикого сусіда. Як казав свого часу Богдан Хмельницький, Московія є бичем для України. Чи українці сприймали Московію як бич? Ні. Українці називали Московію стратегічним партнером. Насправді, Московія завжди була для нас стратегічним ворогом. І саме через таке колосальне випробування війни ми нарешті починаємо усвідомлювати, що вороги і дикі варвари не бувають партнерами, а бувають тільки ворогами. Що каже далі пан Резніков? Тому єдина запорука неповторення такого вторгнення – це потужний сектор сил безпеки та оборони, а також зрозуміла концепція армії резервістів. В такий спосіб живе Швейцарія. Коли ворог буде знати, що кожен повнолітній українець може дістати з-під ліжка автомат і чинити опір, то він добре подумає, чи є сенс нападати на таку державу. Зворушливо звучить? Боже, яке осяяння зійшло на нашого урядовця. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість була б своя. Натомість вчитися не хотіли. Навпаки, записали Московію у стратегічного партнера. До чого це я? Я до того, шановне панство, що перш ніж говорити ось такі абсолютно правильні речі, як каже Резніков, він мав би покликатися на когось, а саме на ту людину, яка запропонувала модель швейцарської оборони і безпеки для України ще у 2019 році. Зокрема, 16.09, 16 вересня 2014 року до Верховної Ради було подано постанову, яка називалася «Концепція створення обороноздатної української держави – це суспільство». За злою іронією, ця концепція створення обороноздатної української держави подано в той день, коли під диким тиском Порошенка, основного руйнатора нашої держави, у Верховній Раді поза законним голосуванням з вимкненням табла було проголосовано убивчі для України закони про особливий статус для Луганської і Донецьких областей. Тобто, ви уявляєте, які антагоністичні і абсолютно неспівмірні між собою сили в 2014 році перебували у парламенті? Автор цієї постанови – мій побратим Юрко Сиротюк. Він, напевно, не може зараз так розлого представити свою оборонну стратегію. Тому що свою оборонну стратегію він найкраще представляє на найтяжчому напрямку сьогоднішньої війни України в Бахмуті.
А тоді, щоб попередити те, що зараз відбувається в Бахмуті, Юрко зареєстрував постанову про, цитую ще раз, обороноздатність української держави. Тоді, коли в українську державу заводив ворога Порошенко через закони про ОРДЛО, Юрко Сиротюк реєстрував постанову про безпеку для нашої держави. Яка система перемогла? Перемогла система Порошенка. Що це нам дало? Це нам дало 15 тисяч убитих воїнів від 2014 року до 2019. І врешті-решт це призвело до чого? До широкомасштабного вторгнення. Це призвело до того, що ми втратили Крим, і Порошенко питання Криму абсолютно закрив, віддавши Крим Московії на роздирання. Це все було 16 вересня. І от 16 вересня Юрко Сиротюк реєструє постанову, із якої теперішній міністр оборони бере основні положення. Господи, це ж скільки мало минути років? Майже 10, щоб до нашої влади це дійшло, що істина в тому, що роблять націоналісти, а не ряжені від Порошенка, одягнені у вишиванках, для яких національна ідея – це просто розмінна монета їхніх політичних інтересів. Це просто їхнє «Сонце весело сміється, все на світі продається». Це те, що побудовано на обмані, на лицемірстві і на фарисействі. Це те, коли можна скочити на хвилю вишиваного патріотизму і на якийсь час удавати із себе патріота. Порошенкові це вдалося. До чого це довело? До широкомасштабного вторгнення. І ось тепер, коли у нас стріляють за гасло «Слава Україні», коли у нас стріляють і нас вбивають тільки через те, що ми українці, коли упродовж року триває геноцидна війна, не гібридна, а геноцидна війна проти українців, міністр оборони пан Резніков цитує постанову мого побратима і воїна, солдата, кулеметника Юрія Сиротюка. Про що йшлося у цьому документі, який зареєстровано 16.09.2014 року і відхилено, чуєте, панове, і відхилено 27.11.2014 року, тобто проєкт взагалі відкликано з Верховної Ради України. Відкликано українську незалежність, відкликано українську свободу, відкликано українську обороноздатність, відкликано реальні Збройні Сили України, відкликано озброєння України. І ми сьогодні по цілих світах з протягнутою рукою ходимо по зброю. Просимо танків, просимо джавелінів, просимо енлавів, просимо тепер літаків. І даруємо ворогові ракети X-200 чи H-200, як вони там називаються. І вони летять у нас. Вони нас вбивають. Це все було відкликано у Верховній Раді в 2014 році. Отже, основні положення і основні ідеї, які Юрко Сиротюк запропонував ще тоді, в 2014 році, мета цієї концепції створення нової доктрини захисту, територіальної цілісності та незалежності України і формування засадничих принципів функціонування українського суспільства в секторі безпеки та оборони. Друге – підвищення боєздатності України шляхом створення всеохопної системи швидкої та ефективної мобілізації суспільства на випадок неминучої, підкреслює Сиротюк, збройної агресії проти України. Почули це в 2014 році? Порошенко це почув? Отой, який намагається завалити мій ютуб-канал. Ні, не почув. Юрко аналізує, що в 2014 році було цинічно порушено засадничі положення міжнародного права. Було знехтовано принцип непорушності державних кордонів. Було анексовано Крим. Було анексовано третину Донбасу. І тиша. Ні, не тиша, а навпаки. Ухвалення у Верховній Раді закону про особливий статус для окупованих територій, де окупантам надано абсолютне і повне право. І суспільство це ковтнуло. І суспільство це прийняло. Далі.
Юрко наголошує, що гібридна війна, яку Російська Федерація веде проти України, наочно демонструє головні вади в секторі національної оборони. І ці вади треба негайно виправляти. Одна із основних вад полягає в тому, що в 2010 році режим Януковича законодавчо надав Україні так званого позаблокового статусу, прив'язавши, звісно, цей позаблоковий статус до стрімкого скорочення армії, що призвело до катастрофічних наслідків, які вилилися в що? В російську агресію 2014 року, до скорочення контингенту Збройних сил України, які абсолютно не готові були прийняти бій. То хто це все робив послідовно і системно? Я запитую це сьогодні у прекрасних виборців Януковича. Бо саме прекрасні виборці Януковича сьогодні залишилися не просто без даху над головою, вони залишилися без своїх міст. Бо нема вже Попасної, бо нема вже Мар'їнки, бо нема вже Маріуполя, бо нема вже інших міст. Вони стерті з лиця землі. Мешканці тих міст приводили до влади Януковича і помагали їм галіцуси. Бо 6% галичан зробили Януковича президентом. Бо якщо би не підтримала Галичина у виборі Януковича, не вдалося би йому стати президентом. Отже, 2010 рік позаблоковий статус України турував дорогу до великої масштабної війни. На чому наголошує Юрко Сиротюк. Основні напрями та особливості виконання цієї концепції. Що каже тодішній член Комітету оборони і безпеки, народний депутат України Юрій Сиротюк? У середньостроковій перспективі найбільшою загрозою національної безпеки залишається потенційна повномасштабна війна з Російською Федерацією. Почули тоді це? Та що ви? Росія на нас не нападе! Що потребує, каже Юрко, мобілізації ресурсів у своєї держави. Слід розглянути можливості захисту суверенітету, які може дозволити собі Україна. І далі він наголошує на тому. Звісно, що аналізує, що призвело. Звісно, що аналізує те, що Україна віддала свій ядерний потенціал, що Великобританія, Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, а потім Франція і Китай гарантували нам безпеку. Тепер з тих, які гарантували нам безпеку, сталася спайка двох ворогів – Російської Федерації і Китаю. Непоганий розклад глобального масштабу, непоганий спосіб знищити і зліквідувати Україну як держави. Юрко аналізує, що необхідно здійснювати заходи з налагодження замкнутого циклу з виробництва ядерних матеріалів, включити питання відновлення ядерного статусу до порядку денного Верховної Ради. І ми зареєстрували відповідну постанову влітку 2014 року, провести відповідні міжнародні консультації, водночас докладаючи зусиль до створення неядерної системи оборони. 2014 рік. Ми розуміли, що війна буде неминуча, і ми беззбройні стоятимемо перед диким ворогом. Далі, на чому наголошує Юрій Сиротюк? Основою захисту українців має стати армія, численна масова армія з використанням високотехнологічної зброї, яку Україна має виробляти. До речі, той самий Сиротюк вимагає від тодішньої влади негайно вивести оборонні підприємства із Луганщини, зокрема патронний завод, щоб українці могли захищати себе. Йому відповідає уряд Яценюка, що ми не можемо цього зробити, бо в процесі виведення обладнання може бути пошкоджене. То куди сьогодні виїхало обладнання? І чи можна говорити про його пошкодження, чи є абсолютне і повне знищення українських оборонних підприємств, що були на тих територіях, які тепер окуповані. Далі, на чому наголошує Юрко? Юрко наголошує на тому, про що зараз говорить пан Резніков, що нашу армію слід будувати за швейцарським зразком. Це означає, що абсолютно всі мають бути навчені воювати. Це означає, що мають бути встановлені терміни, зокрема 5 місяців, які упродовж тих 5 місяців кожен чоловік має проходити відповідний вишкіл, аби
у відповідний момент вміти захистити свою державу. Це фактично, каже Юрко Сиротюк, це фактично тотальне озброєння населення. Це те, про що говорить Резніков. Якщо ворог знатиме, що у кожного з нас з вікна виступає автомат, він ніколи сюди не полізе. Далі, наголошує Юрко, навіть за умов окупації, таке населення, яке буде мати зброю, а це закон про носіння зброї і володіння зброєю, навіть за умов окупації, це населення продовжить опір, завдаючи надмірних втрат ворогу. І наголошую на тому, Німеччина не ризикнула в часи Другої світової війни напасти на Швейцарію, тому що знала, що всі чоловіки в Швейцарії озброєні і всі чоловіки навчені стріляти і знищувати ворога. А далі Юрко наголошує, що ядром у тих озброєних чоловіків, а якщо хочуть і жінки, то будь ласка, що ядром тих озброєних чоловіків мають бути контрактники, тобто професійна армія за зразком Швейцарії чи за зразком Ізраїлю. Крім того, Юрко наголошує на тому, що обов'язково має бути патріотичне виховання, починаючи із школи і завершуючи військовими катедрами у кожному навчальному закладі України. Скажіть, будь ласка, хтось почув тоді пана Сиротюка, сьогодні солдата-гранатометника? Ніхто не почув. Тому, коли пан Резніков апелює до цього дуже важливого документа, основні положення із якого я вам назвала, хіба що ще додам, що Юрко наголошує на тому, що слід творити так званий народний резерв Збройних сил України, який він абсолютно слушно називає козацтво. І це козацтво, тобто народний резерв, тобто непрофесіонали, залучається до допомоги професійним Збройним силам України. Це попри те, що обов'язково всі мають пройти базову строкову службу, а базова строкова служба триває 5 місяців, що складається з 3 місяців початкової підготовки і 2 місяців уже спеціалізованої підготовки. Якщо ті, які вступили до спеціалізованої підготовки, готові далі працювати, то вони укладають контракт і становлять ядро Збройних сил України. Ось, шановне панство, такі основні визначальні положення цього документа, який Юрій Сиротюк зареєстрував у вересні 2014 року і які Верховна Рада абсолютно відкинула 27.11.2014 року, і натомість ми отримали повне широкомасштабне вторгнення 24-го. А яке це в нас було число? 27-го. 24 лютого 2023 року. Публічно звертаюся до чинної влади, шановні і нешановні представники української влади. Коли ви крадете ідеї у мозку нації, то знайдіть сміливість назвати авторів тих ідей, бо це називається політичний плагіат. Коли я подаю як науковець свої матеріали до друку, то я обов'язково маю пройти процедуру плагіату. Тому, коли ви озвучуєте тези, які напрацювали до вас політики, то кажіть, що найважливіше у нашому політичному будівництві – це наступність ідей. І не видавайте те, що ми давним-давно створили і написали, за свої виняткові здобутки. Це буде свідчити про вашу мудрість. І це буде свідчити про те, що ви нарешті прозрівати стали дуже дорогою і високою ціною. Такою, власне, ціною, коли стріляють в лице за гасло «Слава Україні». Отож, не просто слава Україні, а слава нації і смерть ворогам.